Відгоріло минуле, забрало скарби, відігравши відведені ролі. На покинутих замках шляхетські герби осипаються в безвість поволі. Все довкола чуже, все довкола нове. Без догоди, без страху, без шани. Тільки зоряне небо ночами пливе, та приходять під ранок тумани. Часто густо трапляється, що сила та значення малих міст недооцінюються. А даремно. Такі містечка, як Теребовля та Чортків, можуть посперечатися з більш іменитими суперниками. Їм є чим похвалитись. Обидва неодноразово згадуються в старовинних джерелах. Коріння обох занурюються у таку глибочінь, що, здається, ще трохи і почуєш гомін древніх городищ, на місці яких вони стоять. Унікальність міста Теребовля проявилася в тому, що воно поєднало у собі різні традиції державотворення. Спершу, як центр східно-теребовльського князівства білих хорватів, а пізніше, як політичний центр династії Рюриковичів, а потім Гедеміновичів. Унікальність міста проявлялася насамперед у його географічному розташуванні. І саме тут будується величезний масивний замок, який виконував головну його функцію – оборона місцевих жителів. Давньоруські городища та замок розташовувались на території високого клиноподібного мису правого берега річки Гнізна та лівого берега річки Печенія. Замкова гора, на якій знаходиться на сьогоднішній день Теребовляцький замок, завжди приваблювала людей як надзвичайно вдале для оборони місце. Перші укріплення на цих теренах ще виникають в період раннього залізного віку і подальшому починають розвиватися. Зокрема, в період слов'ян, зокрема, тут, можливо, були укріплення тиверців, які датуються близько 8-9 століття. Ми маємо 4 лінії валів. Активно також перебудовувалося укріплення і в період правління князя Василька Теребовлянського. Перший замок споруджено князем Васильком в 11 столітті. В'їзд до замку був з півночі. Ворота охороняла дерев'яна оборонна вежа. Перед вежею викопано глибокий рів, через який перекинуто підйомний міст. Оборонні дерев'яні вежі були і сходу, та заходу замку. Якщо дивитися на гравюри, то десь в цьому місці було переднє укріплення, можливо, так званий барбікан, з якого дорога вела ось до цих воріт, які вели доверху на дитинець. Видно, що ворота були вверху, і тут була якась система конструкцій, можливо, на якихось стовпах. І остання з ляд, яка складала міст, мабуть, піднімалася доверху. Тому що, якщо ви подивитеся, там є вибито такий пас по краю воріт. Можливо, що воно просто закривалося, і таким чином ворог уже не міг потрапити до середини. Під час довгої війни за спадщину Романовичів регіон залишився у складі Руського королівства і потрапив разом з ним під владу польського короля Казимира III. Останній добре розумів вигоди Теребовлі, тому вже у 1366 році розпочалися масштабні роботи по відбудові та зміцненню замку. На жаль, нам невідомо, як саме розпочинались такі роботи, проте маємо цікаві легендарні відомості про закладання кам'яного замку у столиці Великого князівства Литовського – Вільнюсі. Так от, слухайте ще одну легенду. Хочу розповісти вам одну легенду про Вільнюський замок. Ця легенда розповідає нам про те, як Гедемін будував кам'яні мури замку. Він хотів, щоб ці стіни були міцними та стояли довго. Язичницький жрець Кривайтіс, до слів якого дослухався Гедемін, йому порадив знайти матір, котра із власної волі пожертвувала своїм єдиним сином. Цього хлопця мали скинути до ями, а потім на нього скинути камінь. Невдовзі
Така матір знайшлася. Вона віддала свого сина на загибель. Однак хлопець, перед тим як вскочити до ями, попросив Кривайтіса дати відповідь на три питання. І якщо він вірно відповість, то це означатиме, що боги хочуть його смерті. Кривайтіс погодився. Запитання були такими. Хто у світі найлегший, найсолодший і хто найміцніший? На цьому місці моєї розповіді варто зробити паузу та почути вашу думку. Дуже шкода, що я не можу цього зробити. А ось Кривайтіс відповів так. Це були пух, мед і сталь. Однак правильні відповіді виявились іншими. Найлегшим у світі є немовля на руках матері, найсолодшим – материнське молоко, а найміцнішим є материнське серце, яка зі своєї волі віддає на загибель свого єдиного сина. Князь Гедемін, почувши відповідь, вирішив залишити живим цього розумного хлопця. Але знову попросив Кривайтіса дати пораду. Що зробити для зміцнення стін? На цей раз жрець попросив знайти дівчину, котра б із власної волі пожертвувала собою і вскочила б у яму без примусу. Така знайшлась. Вона підійшла до ями, тримаючи у руках букет польових квітів, і вскочила. За нею відразу кинули величезний камінь. Проте він упав на букет квітів, не зачепивши дівчину. У цьому побачили знак Божий, який Кривайтіс розтлумачив так. Богам не потрібні сміливі особи, які люблять свою батьківщину. А у жертву богам достатньо було віддати букет квітів. Звісно, що хоробрі дівчині подарували життя. Розташування Теребовлі на кордоні з Поділлям фактично перетворювало його статус на Галицько-Подільський. Як центр повіту, Теребовля була місцем функціонування земського суду та сеймиків. Здавалося б, небезпека воїн відступила у минуле. Проте з кінця 15 століття загроза вторгнень з огляду на складну політичну ситуацію у регіоні значно посилилась. Це призвело до значного укріплення замку. XVI-XVII століття були для Теребовлі такими ж типовими, як і для інших українських прикордонних міст. З одного боку воно багатіє, з іншого збільшується кількість населення. У 1630 році теребовлянський староста Олександр Балабан розпочинає будівництво ще могутнішої фортеці. Площу нового замку збільшено, фундаменти нових стін – західної та східної – закладено нижче старих. Подалася вперед і північна стіна фортеці. Тому подвір'я замку стало вище нижнього рівня оборонних мурів. Новий замок став нерегулярним у плані і складався з чотирьох стін та трьох оборонних веж – південної, північної та східної. Однією з ключових позицій нового замку, який побудував теребовлянський староста Олександр Балабан, була ось ця бастея, яка знаходиться позаду неї. Бастея була будована в три яруси, кожен ярус відділявся окремо. Головна функція бастеї полягала в тому, що вона прикривала всю долину і всі висоти навколо самого замку, таким чином не даючи ворогу підійти впритик до самого Теребовля, містечка. Щодо самої бастеї, товщина її стін сягає від 4 до 5 метрів. Діаметр бастеї складає десь приблизно до 20 метрів. Досить потужна і бойова споруда, яка могла використовуватися в ті часи, і взяти її було досить важко.
На пільного боку укріплення було розраховано таким чином, що посередині було зроблено дві стіни в виді такого редана виступаючого, який як ніс корабля. Для того, щоб якщо ворог наступає, він якби розбивається хвилею на дві частини. І тут же в куртинах були побудовані артилерійські бійниці по двох боках. Самий ніс цього якби корабля умовно прикривало дві башти. Одна з башт знаходиться як башта, одна зліва, друга справа. Башти є в своїй основі, знову ж таки, п'ятикутні. На кожній стіні вони мають артилерійські бійниці. Всього, скоріше, вони були триярусні. І таким чином, знову ж, на кожній з них, на кожному ярусі розташовувалися артилерійські бійниці, які давали можливість не допускати ворога з напільного боку до замку. В Західному Поділлі є два містичних міста – Сатанів і Чортків. Як ви думаєте, не один науковець, очевидно, задумувався над тим, а походження цих слів? Чи то від сатани, чи може від чорта, чи може від Чорної долини, якщо мова йде про Чортків, чи про Чорнобога, чи просто поселенця Чорного, а можливо від шляхтича Чортковського. І ще питання, а може прізвище Чортковський походить від чорта? Зрештою, давайте з вами розбиратися. Історія Чорткова, як постійного поселення, починається із глибини тисячоліть. Археологи локалізували тут цілу низку культур – середній палеоліт, трипілля, ранній залізний вік та давні слов'яни. У часи Русі України в околицях сучасного міста фіксуються 4 городища і некрополь 12-13 століть. Дуже часто давньоруські городища виступають основою подальшому для пізньосередньовічних та укріплень та укріплень раннього нового часу. Відповідно, є достатньо багато знахідок, які стосуються озброєння, оскільки на цих городищах знаходилися оборонці. Зокрема, ми зараз можемо бачити перед собою кольчугу. На таку кольчугу йшло достатньо багато часу, оскільки кожне кільце цієї кольчуги клепалося окремо, а потім склепувалося між собою. Захищала вона від рублячих ударів, тобто від ударів меча, під нею одягали шкіряну зброю, для того, щоб зменшити силу удару. Водночас вона захищала від деяких типів стріл. Однак бронебійні стріли або ж наконечники арбалетних стріл пробивали кольчугу з легкістю. Воєнне мистецтво можна представити по знахідках зброї. Це зброя дальнього бою, наконечники стріл від лука, а у 13-14 століттях – наконечники від арбалета. Перші та другі найчастіше всього знаходять в оборонних валах та дитинцях, тобто у тих місцях, куди цілились нападники. Для кінця 14 століття характерними стають кам'яні ядра, можливо, від гармат. Серед зброї ближнього бою, які знаходять археологи, найчисельнішими є бойові сокири. Далі наконечники списів та мечі. Останні означали появу воїнів-професіоналів. Археологи знаходять також залишки кольчуг, деталі від пластичних лад та шоломів, умби від щитів. На городищах також знаходять предмети збруї бойових коней. Упродовж 13-15 століть місто на певний час зникає зі сторінок писемних джерел. Проте, вже з початку 16 століття, коли власником села Чортковичі став Єжи Чортковський, отримуємо певні відомості про існування замку. Згідно привілею короля Сігізмунда I, селище у 1522 році отримало магдебурзьке право та перейменоване на Чортків. Місце для замку було вибрано досить вдало, тому що розміщується
знаходиться воно на пагорбі гори Вигнацької, яка з трьох сторін оточена ярями, і тільки з північного боку сюди був під'їзд. Ну а з одного боку протікала річка Серед. Таким чином, це фактично було як неприступне місце. Із 1597 року власником містечка став Станіслав Гольський. Саме за нього у Чорткові у 1610 році побудовано кам'яний замок. Вважається, що замок кам'яний був побудований за Станіслава Гольського. Саме в його час був побудований оцей замок, який зараз знаходиться позаду мене. В ті часи мода була вже будувати на замки з 16 століття в виді п'ятикутних споруд, які могли витримувати артилерійський вогонь. Споруда п'ятикутна, а по її бокам були розташовані 5 башт п'ятикутних. Замок будувався таким чином, щоб між баштами була відстань не більше 100 метрів, що давало можливість тримати фланкуючим вогнем підходи до самих куртин. А на кутах були побудовані п'ятикутні вежі. Такі вежі характерні так само для 16 століття і стають ще модними у 17-му. Вежі, їх називають пунтоне, або їх ще називають кілевині. Кілевині, то що вони нагадували ніс корабля, виступаючи якби наперед і фланкуючи всі підступи до самих куртин. Вежі були, як видно, чотирьох'ярусні, і кожна з них використовувалася під артилерійський вогонь. Але вже в 18 столітті, коли місто втрачає своє військове значення, так і саме замок, це поступово перетворюється в палацовий комплекс, де башти стають уже їх якби окремим архітектурним ансамблем, в який вони входять. Після смерті Станіслава Гольського Чортків потрапив до володінь Стефана Потоцького. Ця родина володіла містом і замком до 1777 року. Нові власники замку у першій половині 18 століття під час чергової перебудови, коли вже оборонна значимість фортеці перестала бути значимою, розширили палац і фактично ввели в його ансамбль дві вежі замку. Проведена реконструкція повністю відповідала тогочасним західноєвропейським принципам будівництва. Але коли ми кажемо про Європу, треба зрозуміти, що вона проявлялась не лише в самому географії регіону, не лише в мові місцевого населення, в культурі населення, яке було частиною загальноєвропейського світу. Одним із елементів прояву європейського світу була саме архітектура. Бо архітектура багато в чому була тим кодом, який зберігав традиції Європи, з іншого боку, і кожна нова її модернізація відображала ті тенденції, що відбувалися в Європі. І якщо зараз ми подивимось на наші замки, на стіни, башти, на конфігурацію, на систему кладки тощо, ми, можливо, в них побачимо і частину німецького світу, і італійського, і французького, та інших світів тогочасної європейської, тогочасної Європи. У 20 столітті Чортків став відомим завдяки величній Чортківській офензиві, коли українська Галицька армія неочікуваним ударом спромоглась розгромити величезне польське військо і звільнити майже усю Галичину. Ця подія навіки уславила українських воїнів і стала символом мужності. За століття замки змінювали не лише своїх безпосередніх власників, а й держави, у яких вони перебували. Не змінювався тільки ворог. Він міг розмовляти різними мовами, мати свої, ні на що не схожі звичаї, але неодмінно приходив, переважно з півдня та сходу. Знову лилася кров, палали довколишні села, летіли прокльони та сіялися молитви. Неодноразово діставалося й замкам, які доводилось піднімати з руїн та попелу. А потім все по колу. Але що далі? Яка доля чекає на них? Питання, звісно, риторичне.